Деблюк Іван Володимирович. Ще раз, будь ласка, поставте. Деблюк Іван Володимирович, 58 років, учасник бойових дій, АТО. Розкажіть про ситуацію, яка з вами виникла напередодні. Я вирушив з дому по місто Полтаву в своїх справах, сівши в маршрутку номер 33. Водій маршрутки на незаконних підставах сказав, що пільгове місце зайняте. Ну, і далі почав мене ображати, висказував різного роду свої думки, на що я сказав, що це є самоуправство. І такого, як пільгове місце, одне чи два маршрутка вже давно-давним нема. А по-друге, кажу, треба мати совість, учасники бойових дій мають право звільнитися на законодавство на безкоштовний транзит. Ну, водій потім почав далі інтерпретувати події, накаляти ситуацію. І в грубій формі почав хамить мені. Рядом з ним сидів молодий чоловік, котрий начав теж підпрягся в цю перепалку і теж в грубій формі почав мене справляти, почав говорити різні капості. Ну, закерувати в такій формі, по-перше, це є неповага до такого віку, до старших за себе. По-друге, як учасник бойових дій, мені це образливо, тому що чому відбуваються ці випадки в маршрутках, висаджують учасників бойових дій. Я вважаю, що треба на цій темі поставити взагалі крапку. Це нахабство вищої міри, це відношення до хлопців, до тих, які зараз там під кулями бігають в зоні бойових дій стоять. Ну, подія відбувалася далі. Я вийду з тобою, я тобі об'ясню, це сказав той, що рядом сидів. Я так зрозумів, що це його хороший приятель. Наче мені теж рота закрої, блатний дуже, мабуть. На зупинці сіній, коли я вийшов із маршрутки, я зайшов наперед маршрутки, витяг записничок і став записувати номер маршрутки, годину, коли це сталося. Ну, водій маршрутки видобисто включив мозги і поїхав далі, але вийшов той, що погрожував мені, чоловік, котрий сидів рядом. Ну, і хотів вихватити мене записничок цей. Коли це йому не вдалося, він ударив мене по лицеві оцю половину, не пам'ятаю, вже раз чи двічі, почав махати кулаками. Ну, звичайно, защитна реакція в мене була, я його вхватив і повалив на землю. Ну, результат, он лікоть обідраний, в мене щока зсередини підбита. Отьок, ця половина мене болить зараз. Питання навіть не в тому, що побили мене, ну це таке, я є якась там, ну, людина проста, звичайна, громадянин Полтави, який котрий любив Україну, Полтавщину. А питання в тому, що саме це похабне відношення, бо у людей зараз пріоритет нравів у бабло заключається, а не у свідомості, що хлопці зараз там стоять під пулями, бігають, і якийсь хам відверто висаджує учасникам бойових дій. Мені такі ситуації не раз зустрічав я такі події, дякуючи тому, що я працюю охоронцем, ТЦ Київ тут недалеко. Досить часто я зустрічаю солдатів, котрі сидить і плаче. Кажу, ну я не можу мимо пройти таких ситуацій. А він каже, чуть не в грубій формі, матюком, раді чого ми там стоїмо і кого ми захищаємо. Ну, я, звичайно, його заспокоїв. Образливо. Дуже образливо. Скажіть, будь ласка, чим керувався водій? Він називав якісь документи, закони?
Ну, у цих людей, як правило, ні честі, ні совісті, у них бабло на умі тільки. По-перше, я від нього, від водій, можливо, мені в синов'я годиться. Той, хто рядом, теж такий же самий. Це повага до старших людей, не іменно до мене, до старших людей, ті, що жили, до своїх батьків, повага до тих, хто помер, повага до, взагалі до нашої держави, в якій ми живемо. Дякуючи зусиллям хлопців, що там стоять на передовій, які захищають. А зараз я більш ніж упевнений, коли ця справа набере резонанс. Які будуть почуття у хлопців на передовій? Скажіть, будь ласка. Оце те, що їх жде тут, в тилу. Тож давайте будемо людьми, а не скотами, саме ми звичайні. Пішов за третю хвилю мобілізації, це коли вік підняли до 60 років. Я як патріот України, люблю Полтавщину, люблю людей, які в них живуть. Я не міг спокійно вдома сидіти. Я по мобілізації через військкомат був призваний, самий перший в Полтаві на службу в зону АТО. Прослужив рік і місяць, був, служив біля села Кримського, яке ви чули часто і густо, де нас накривали градами і мінами, всього було, і пулі свистіли під вухом. Дуже багато хлопців виводив із стану стресу, стаху боязні, тому що дякуючи саме таким людям в такому віці, більш молодих, ми трішки осмикували ту гарячкуватість лишню, яка там не потрібна. Сама головна задача – зберегти життя хлопцям. Поки я там стояв, всі хлопці були живі. Поки як тільки я поїхав додому, почалося трішки там непорозуміння. Скажіть, будь ласка, що був за перевізник? Від кого, власне, такий водій? Чи за автобус? Перевізник – це «Газель», 33-й маршрут, номер ВІ 1372, ой, вибачте, 1342. А перевізника самого ви не знаєте? Ну, для мене перевізник є перевізник, але ну, в даній ситуації не треба брати на себе більше, ніж повинно бути. У нього є певні повноваження і хай їх виконує. Якось мені доводилося розмовляти з власником перевізників, який, до речі, мені приніс вибачення по даній ситуації і сказав, що більш такого не повториться. От, давайте, щоб тільки не звертатись, більш нікуди нічого. Ну, нібито, я кажу, хорошо, я подивлюся, як це буде надалі. Ну, пройшло 2 місяці, на тобі ось новий випадок. А взагалі, дивлячись на цю ситуацію, я вважаю, що за допомогою саме засобів масової інформації покласти на так подібних історіях краще. Хвати знущатися над учасниками бойових дій. Хлопці заробили, він їде собі тихенько, хай їде. Якщо він навіть і лишній, він місце не відстоїть. Зробивши проблему у цій історії, саме водій, помотав собі нерви, помотав мені нерви. Ну і хто від цього виграв? Хто що виграв? Я так і власнику говорив. Водій не створить конфлікт. І, ну, треба бути і людяним трішки, ж, якщо навіть і немає людини.